Щоб контролювати ступінь забруднення довкілля, ще в грудні торік в Україні набув чинності закон про оцінку впливу на довкілля. За поточний рік департамент екології Закарпатської ОДА отримав 30 повідомлень про планову діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. 10 з них екологи відхилили через невідповідність до нормативно-правових актів. Затримав же висновки на видобування питної води у Ужгородському водоканалу, Виноградівському ВУ ЖКХ та ДП «Укргазвидобування». Вони всі пройшли процедуру ОВД, повністю пройшли громадські слухання. Зауважень з боку громадськості не було. Серед підприємств, які повинні звітувати про планову діяльність, громадські обговорення та, власне, підготовку висновку про вплив на довкілля, масштабні заводи та підприємства. А роль громадськості, згідно цього закону, в цих обговореннях куди більша, аніж раніше. Близько 20 суб'єктів господарювання вже звернулися до Мінекології щодо проведення обліку впливу на довкілля. І це ті питання, які найбільш гостро критикували краяни. Це, як правило, планована діяльність, яка викликає неоднозначну реакцію у населення області. Це будівництво вітрогенераторів, це будівництво міні-ГЕСів, які мають, деякі, скажімо, протиріччя. Та за правами не варто забувати і про обов'язки. Одна з найбільших екологічних проблем краю досі є спалювання сухостою та сміття. Але зарадити цьому питанню важко, штрафи надто мізерні, це навіть якщо вдалося довести причетність винного до спалювання трави. Що робити, практично неможливо. Це скоріше виняток, ніж правило. Ми подавали пропозиції для законодавчого урегулювання цієї проблеми. Відповідально за підпал сухостою на якійсь земельній ділянці повинен нести власник. Якщо є власник і він доглядає за своєю земельною ділянкою, у нього сухостою на землі, на тій земельній ділянці не буде. Станом на 1 жовтня рятувальники ліквідовували 703 пожежі в екосистемах, а загальна площа знищеної сухої трави, черників та сміття перевищує 759 гектарів. Та варто наголосити, що в цих пожежах неодноразово страждали флора та фауна, що вже казати про неодноразові травмування та загибель самих паліїв.